9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже 6 тисяч нових хворих на ковід в Україні. За минулу добу 297 людей померли. Одужало понад 10 тисяч. Найбільше заражені у Києві, на Дніпропетровщині, Донеччині, Миколаївщині. А от на Харківщині ситуація покращилася, і регіон перевели у жовту карантинну зону. У ній вже перебувають 5 областей. У помаранчевій лише одна – Полтавська. Решта 19 – у червоній. Від початку вакцинальної кампанії в Україні щеплено понад 13 мільйонів людей. З них повністю імунізовані майже 11 мільйонів. До 3 осіб збільшилася кількість жертв вибуху у будинку на Миколаївщині. Напередодні там дістали тіло чоловіка. Я нагадаю, вибух газу в житловому будинку стався в суботу вранці. Ударна хвиля повністю знищила 4 квартири і пошкодила решту будівлі. Про рятувальну операцію і про те, де нині живуть евакуйовані мешканці, розкаже Марина Михайловська. Майже 2 доби пошукової операції. Від ранку суботи на місці трагедії працювали понад 200 людей. Надзвичайники, правоохоронці, медики, комунальники. 3 мешканців будинку врятували одразу. Одного чоловіка з кількома переламами руки вже прооперували. Ще 3 сподівалися знайти. Зокрема, і подружжя з 5-го поверху, де найімовірніше стався вибух. Дідусь слабо ходив, бабуся теж. Ну, люди дуже пожили за... Під 80 чи 80 з чим-то. От 5-й етаж, вони не спускались, рідко спускались. Може, десь щось включили. Тим більше, ночі вітер був, дощ. Може, котел затух і газ зібрався. Потрапити до того, що залишилося від квартир, можна було тільки з даху. Спеціальними кранами знімали плити перекриття. Далі вручну розбирали цеглу, щоб рятувальники безпечно дісталися до завалів. Завершено пошуково-рятувальні роботи. Унаслідок надзвичайної ситуації врятовано 3 особи, евакуйовано терміново 65 осіб, загибло 3 особи. 100% на даної надзвичайної ситуації людей не буде. Все уточно. Тіло 84-річної власниці оселі, де рвонуло, та її сусідку знизу знайшли у суботу. А в неділю надвечір бійці ДСНС витягли з руїн тіло ще одного загиблого. Йому було 87. Мешканці будинку досі з жахом згадують той ранок. Вибух був такої сили, що повністю зніс 2 горішніх поверхи і знищив 4 квартири. Пригнула від взриву, то вискочили всі, звісно. Я думала, це наш дом взорвався на першому етажі. Вибігаю, а мені сусід говорить, ні, ти посмотри туди. Евакуйовані з будинку люди поки що живуть у родичів. Від запропонованого гуртожитку відмовилися. Напередодні комісія оглянула стан всіх пошкоджених квартир, щоб визначити розмір збитків. При Новоодеській міськраді зібрався штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Проситимуть державної допомоги на грошові компенсації. Суми ще не озвучували. А поліція за фактом вибуху відкрила кримінальне провадження. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер». Миколаївська область. Цієї ночі на сході ворог знову обстрілював українські позиції з заборонених калібрів. Біля Південного цілили з мінометів, а в районі Світлодарська – із протитанкових гранатометів. Наші бійці стримували атаки вогнем у відповідь. Мій колега Руслан Сміщук провів попередню ніч на передовій, і його репортаж далі. Вечірнє сонце сідає за обрій. На передових армійських позиціях біля Попасної, на Луганщині починається темне чергування. До ворожих окопів звідси лише кількасот метрів. Ну, півгодини десь пройшло з того моменту, як тут стало темно, як кажуть, на фронті впало світло. І військові розповідають, що ось цей час один із найнебезпечніших у нічних чергуваннях. Бо саме в цей час починається активізація прострілів та обстрілів. Зараз, в даний момент, бачите, тихо, на фоні нічого немає. А так, в принципі, інтервал кілька хвилин може бути постріл з однієї сторони, з іншої сторони. Але бійці самі не провокують. Якщо і стріляють, то по вогневих точках ворога. А вони мовчать. Хоча невдовзі супротивник дає про себе знати. Ви які спочатку почули, а потім побачили в небі ворожий дрон-розвідник. Тому зараз тут такий стан підвищеної боєготовності, адже дуже часто вслід за появою коптера чи іншого дрона починається обстріл із важких калібрів. Прилетів, повисів над нами, поміняв напрямок. Десь пролетів кілометрів 5 і тоді повернув на цей, на сєбровську територію. Питаю, чому не спробували збити? Коли він летить, рухома ціль, засведе, ти його не достанеш. Там не знаю, яким віртуозом треба бути, щоб... Це нереально.
До ранку на цих позиціях тиша. Можливо, ворожа розвідка дізналася про репортерів в окопах, і супротивник зачаївся. Таке на передовій буває. 72-га міна летіла. Летіла з напрямку Малої Промки. Було 10 приходів. Це осколками посічено. Всі кущі. Це був перший приход сюди. А ось це вже звичніша фронтова ситуація. Це Світлодарська дуга, позиція навпроти окупованої Горлівки. Перших 5 це були пристрілочні, от, а решта вже лягли прямо по жилій зоні, де знаходився особовий склад, бліндажі, все. Слава Богу, що ніяких втрат немає, всі живі, здорові. Але попри певну деескалацію, на фронті майже щодня поранені. Із зони проведення операції Об'єднаних сил. Руслан Смичук, Сергій Дубінін та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Нові деталі у справі щодо харківського мажора на «Інфініті». Миколі Харківському призначили психіатричну експертизу. Медики мають підтвердити осудність неповнолітнього, повідомили його адвокати. Я нагадаю, хлопець наприкінці жовтня спричинив ДТП. Зіткнувся з «Шевроле», водій якого загинув. Ще 3 пасажирів, які їхали із самим Харківським, ушпиталили. 16-річний водій нині в СІЗО. Окрім підозри у скоєнні ДТП, він має непогашену судимість. Умовний термін за стрілянину в супермаркеті. Українські прикордонники виявили фальшиві паспорти у 5 пасажирів Борисполя. Підробку помітили, коли ті вже хотіли сісти на літак до Барселони. Виявилося, що до терміналу вони пройшли за справжніми закордонними паспортами громадян Вірменії і мали вилітати до Тбілісі. Втім, із зали очікування вирушили на інші рейси і пред'явили там вже українські закордонні паспорти. Порушники розповіли, що купили підробку за 10 тисяч доларів. На них склали адмінпротоколи і заборонили в'їзд до України на 3 роки. Працівники аеропорту Майамі виявили чоловіка, який прилетів з Гватемали, сховавшись у шасі літака. Нелегало ушпиталили, і те, що він взагалі пережив цей переліт, назвали дивом. В обох країнах відкрили провадження щодо інциденту. Останнім часом з Гватемали до США прибуває чимало нелегалів. Люди рятуються від бідності, корупції та насильства. Новий штам коронавірусу «Омікрон» виявили у Італії, Франції, Німеччині та Канаді. Сьогодні обговорити протидію поширенню нової варіації ковіду зберуться міністри охорони здоров'я ЄС. Адже медики вважають, що вона може бути більш заразною та стійкішою до вакцин. Напередодні ж європейський регулятор рекомендував країнам Євроспілки розглянути можливість ревакцинувати дорослих віком від 40 років. За добу у світі коронавірусом інфікувалося понад 390 тисяч людей, померли 4,5 тисячі. Найгірша ситуація в Німеччині, Британії, Росії, Франції та Нідерландах. Швейцарці підтримали ковід-сертифікати на референдумі. За інформацією ЗМІ, понад 60% тих, хто взяв участь у голосуванні, виступили проти зняття окремих обмежень. Зокрема, вимоги надавати довідку про вакцинацію для відвідування громадських місць. Тоді як ініціатори референдуму заявляли, що сертифікат є непотрібним обмеженням свобод, дискримінацію і фактично зобов'язує до щеплення. Рівень вакцинації в Швейцарії один з найнижчих у Західній Європі, трохи менше 2/3 населення. Разом із тим і карантинні обмеження в країні ніколи не були такими суворими, як у сусідніх країнах. У нас в Швейцарії є чудова нагода висловити свою думку з питання, яке нав'язливо постало перед усім світом. Це великий привілей і величезна перевага, можливість уникнути безладів, які відбуваються в деяких сусідніх країнах. Якщо люди відчувають, що їх чують у такому делікатному питанні, я певен, у нас не дійде до таких крайніх дій і такого насильства. В австралійському місті Кернс 31-річна жінка спалила карантинний готель. Австралійка разом з 2 дітьми відбувала 2-тижневу ізоляцію після повернення на батьківщину. І в якийсь момент підпалила ліжко в своєму номері. Згоріла частина будівлі. Довелося евакуювати 160 осіб. Ніхто не постраждав. Мотиви жінки зараз з'ясовують. Вона під вартою. Північ Іспанії накрило снігом. Подекуди випало до 500 метрів. Заблокованими виявилося майже 1,5 сотні автошляхів. Десятки вантажівок змусили чекати, доки розчистять дороги. Місцеві чиновники заявили, що на боротьбу зі стихією відправили майже 1000 одиниць техніки та понад 150 тисяч тонн хлористого натрію і солі.
Ми вже застрягли тут на 15 годин. Можливо, доведеться чекати добу, адже за законом вантажівкам дозволено їхати лише після 10-ї вечора. Але це якщо погодні умови дозволять. Якщо ні, будемо залишатися тут. Все це складно, адже снігочисники та машини з сіллю не можуть бути всюди одночасно. У вулкану Кумбре-В'єха на Канарському острові Пальма відкрилося кілька нових джерел. Розплавлена порода, що виходить із головного нового отвору, дуже текуча і швидко просувається до районів, які досі не були покриті лавою. За ніч на острові було зафіксовано щонайменше 80 землетрусів, найпотужніший магнітудою 3,6. Виверження цього вулкану розпочалося 19 вересня. Відтоді потоки лави знищили тисячі будинків, дороги, лінії електропередач і систему зрошування бананових плантацій. Михаїл Саакашвілі сьогодні має постати перед грузинським судом. Однак, чи буде присутній на засіданні, поки невідомо. У Грузії колишнього президента звинувачують у перевищенні повноважень, жорстокому розгоні демонстрації, розтраті і навіть санкціонуванні вбивств опонентів. Також вже внесено два вироки за організацію нападу на опозиційного журналіста і незакономністю. За вердиктом суду він має відбути у в'язниці 6 років. Саакашвілі всі звинувачення називає політично мотивованими. Соціальний магазин запрацював у Великому Березному, що на Закарпатті. Там можна безкоштовно взяти речі для себе і для дітей. Одяг у крамницю зносять небайдужі українці. Магазин працює всього кілька днів, але встиг стати популярним. Волонтери роздали вже тонну храму. Тут у нас іграшки, ця полочка для іграшок. Тут у нас є дитячі речі, жіночі речі. Тут є в нас також літній варіант, є от шубка така модна. А ще взуття, ковдри, білизна. У магазині Великого Березового товару і для малих, і для дорослих. Тут вже можуть і родини приходити, і спокійно собі брати, скільки їм потрібно. Ці речі є безкоштовно. Волонтерка Марія реєструє відвідувачів у журнал. Приходять, набирають вещі, ну хто там кульочок, хто два, ну кому скільки там потрібно. І я в них потребую такі документи. Потім я беру книжечку ту, записую. Соціальна крамниця – ідея Рими. Вона сама виросла у будинку-інтернаті. 8 років тому заснувала доброчинний фонд. Серед його завдань і пошук речей для нужденних. Усе зібране тримали на складі. А згодом жінка домовилася із селищною радою про оренду приміщення. Безоплатно. У зв'язку з карантином ми не змогли запускати людей цей склад. Було багато потреб, багато родин потребувало. То так прийшла ідея звернутися до ОТГ. Більшість клієнтів – багатодітні матері. У Еми аж 8 дітей. Жінка й нині при надії. Ви знаєте, скільки воно коштує? А тут безплатно. Йдіть і вибирайте. Ох. Одягає наші діти, допомагає нам і продуктами. Тут же у приміщенні Рима облаштувала й перукарню. Ми приймаємо всі, але діти з особливими потребами безкоштовно у нас. Добрий день. Можна постригтися? Звичайно, можна. Приходять сюди і ті, хто прагне допомогти. Люди приносять кожен божий день, по дві людини знають, ну, знає, машину привозити, знають бусиком привозити. Я тут перебираю. У планах відкрити їдальню для нужденних і хостел для жінок, які потерпають від домашнього насилля. Рима вже написала прохання до селищної ради про виділення додаткового приміщення. Волонтери вірять, що зможуть допомогти бодай частині людей, що опинилися у скруті. Марічка Мельник, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. І ще трохи про благодійність. Щедрий забіг пройшов у Києві. Організаторам заходу вдалося зібрати понад 7 мільйонів гривень. Кошти розподілять серед 87 фондів України, що допомагають пенсіонерам, дітям і дорослим з інвалідністю, проблемами серця, онкологією. Забіг провели до так званого «Щедрого вівторка», який завтра відзначатиме світ. Більше знає Марина Глущенко. Вони біжать, щоб підтримати тих, кому це вкрай необхідно. Майже 2,5 тисячі учасників з усього світу зробили понад 11 тисяч пожертв у десятки доброчинних фондів України.
Аби долучитися до заходу, необхідно було вибрати фонд зі списку і дистанцію. Кияни стартували від Лялькового театру, Олександрівської церкви, Аскольдової могили, пейзажної алеї та ботанічного саду. Але не мовчки. Що це значить? Ви отримуєте разом з своїм стартовим пакетом аудіогід, який начитали відомі українці. «Піано Бой», «Онука», «Крихітка Цахес», «Ярослав Лодихін», «Соломія Вітвицька». І коли ви біжите свою дистанцію, ви слухаєте аудіогід про ті соціальні проблеми, про той фонд, який вибрали ви, і дізнаєтесь нові факти про якісь такі проблеми в Україні і світі, і проживаєте свій власний досвід. Дорослі й діти, поодинці та групами бігуни подолали відстань на 2, 5 і 10 кілометрів. Акторка театру на Подолі Дар'я обрала 5-кілометровий маршрут. Каже, сил не забракне ще й на вечірню виставу. Її можна подолати навіть не бігаючи, а просто прогулюючись Києвом, тому що в нас сьогодні ввечері вистава ще в театрі на Подолі, тому хтось буде з хлопцем біжати, а я буду сьогодні гулятися. Через карантинні обмеження загального старту не було. Бігуни отримували свої пакети в обумовленому місці або поштою. А разом з ними і відзнаку – печиво медаль. Та учасники кажуть, перемога для них – не лише здолати дистанцію. Ми з ребятами займаємося благотворительністю не перший рік, і для нас це важливо, це наша життя. Регулярно це потрібно просвіщати, тому що, ну, в принципі, коли ти робиш комусь добре, ти насправді робиш добре собі. Це і духовне розвиття, і в цілому це добре, це добро. Зібрані гроші спрямують на лікування та реабілітацію людей із різними захворюваннями. Організатори вже планують провести такі забіги і наступного року. Марина Глущенко, Василь Дендін, новини, телеканал «Інтер». Ізраїль збирається проводити конкурс краси міс Всесвіт на курорті Ейлат на Червоному морі, попри новий штам коронавірусу. Про це заявив міністр туризму. Дійство заплановане на 12 грудня. Учасниці конкурсу проходитимуть ПЛР-тестування кожні 48 годин і будуть змушені дотримуватися інших запобіжних заходів. Для решти іноземців в'їзд до країни заборонили. Україну на конкурсі цьогоріч представлятиме переможниця міс Україна Всесвіт Анна Неплях. Як розвиватимуться події о півдні, розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.